2020 рік ще й став роком досить гарячих подій. Терористичний акт у Луцьку, замінування Київського банку, а також чоловік з вибухівкою на столичному мосту метро. І це тільки ті події, які сталися в Україні. Наші журналісти поспілкувалися з експертами, аби дізнатися, що стало причиною цієї агресивної хвилі. Це статистика терактів від Генпрокуратури, що сталися в Україні, починаючи з 2015-го. За цими даними, 2020 рік виявився вдвічі спокійнішим за 2019-й. Експерти пояснюють, такі цифри є наслідком зменшення обстрілів на Донбасі. Втім, екстремальних подій, що змусили затамувати подих українців перед телевізорами, сталося немало. Так, 21 липня в Луцьку сколихнула новина – автобус з пасажирами захопив озброєний чоловік. До того злочинник виставив в соцмережі відеозвернення, де він з автоматом у руках вітає глядачів з Днем антисистеми. Днем антисистеми. Не обманюйте себе. Празнуйте правду. Терорист тримав людей в автобусі майже 12 годин. Його головні вимоги були адресовані до політичних лідерів. Він хотів, щоб державні посадовці публічно називали себе терористами в законі, а голова держави закликав усіх подивитись фільм. Експерти запевняють, це був перший випадок в Україні, коли терорист мав конкретні політичні вимоги. Йому оці люди, які сиділи в автобусі, йому глибоко по барабану були. Йому важливо було, як і будь-якому терористу, досягти інформаційного простору. Після перемовин з президентом терорист звільнив трьох людей, а через деякий час вийшов з автобусу сам, піднявши руки. Силовики його затримали, втім потім на правоохоронні органи посипався шквал критики від народу. Більшість була незадоволена, що туди включився міністр внутрішніх справ. Політичний чинник пана міністра внутрішніх справ, який поїхав туди і фактично взяв усі повноваження на себе, він фактично почав стимулювати своїх людей вести перемовини, хоча цим повинна займатися Служба безпеки. Після арешту терориста звинуватили за 4 статтями. Однак вирок йому досі не винесли. Суд щодо цієї справи відбудеться лише в січні 2021-го. За цим випадком в Україні розпочався так званий ефект доміно і піднялась хвиля терорів. Невідомим чоловіком було захоплено банк в центрі Києва. Терорист погрожував підірвати відділення і взяв у заручники керівника банку. Його умовою була зустріч зі ЗМІ, яким він хотів дати інтерв'ю. На щастя, зловмисника затримали і обійшлось без постраждалих. Ще одним мінером став чоловік, що загрожував підірвати київський міст метро. Тоді відразу припинили рух переправою та столичного метрополітену. На перемовини до зловмисника відправилися правоохоронці. Вимог чоловік не висував. Після затримання мінера направили до психіатричної лікарні. Причинами таких жахливих подій експерти називають затяжний карантин та продовження воєнних дій на Донбасі. Головна мета, коли ми говоримо про протидії терористичним атакам, це протидії в інформаційній сфері, щоб людина усвідомлювала, що це терорист, по-перше, це злочинець, завжди є злочинцем, і, по-друге, що його вимоги, вони ніколи не виконаються. Щоб це не простимулювало ефект доміно. Спеціалісти впевнені, випадки терористичних актів мають бути вирішені без зайвого розголосу, щоб і іншим не захотілось диктувати державі свої правила методом шантажу. Тетяна Остролуцька, Богдан Сем'янів. Новини «Правда тут».